сьогодні говоримо про перші новини цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двоє наших військових дістали поранень внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Загалом за минулу добу бойовики 20 разів порушили режим тиші. З них 5 разів із важкого озброєння. На Донеччині поблизу Павлополя, Мар'їнки та Зайцевого російські найманці атакували з гранатометів та кулеметів і стрілецької зброї. А захисники Кримського, Водяного та Лебединського потрапили під вогонь мінометів. Спостерігачі ОБСЄ виявили на окупованих територіях нову російську військову техніку. Це десятки танків та артилерійських систем. Також уперше зафіксовані комплекси радіоелектронної боротьби. Серед них «Красуха-2» і «Беліна». Їх виготовляють тільки у Федерації. Зараз вони на випробуванні. Більше про ситуацію на сході України в нашому сюжеті. Після того, як моєго мужа убили на огороді в 16-му році, я... Здесь тільки днем нахожусь. Тетянин будинок знову на лінії вогню. Мені 21.05 сусідка позвонила і сказала, що дім горить сусідів. Страшно, а що робити? Здесь я жила з сім'єю, там батьківський дім. Звісно, страшно. Тому чекаємо скорішого миру. Фронт на околиці Мар'їнки несподівано спалахнув. За час хлібного перемир'я люди вже майже відвикли від звуків стрілянини. Знову взялися за городи. Над рядами огірків на стіні Оксаниного будинку замазані цементом сліди від куль та осколків. Юля була більш-менш тихо, зараз опять почала. Прилітає сюди кожен день і по кілька разів. В ніч на 7 серпня безпілотник ОБСЄ зафіксував колони КАМАЗів, що мчать із Росії до України. Кордон вони перетнули на окупованій ділянці. Що у фурах – невідомо. Але щойно вони прибули, бойовики почали гатити інтенсивніше і більшими калібрами. Міномети працювали навіть на тих напрямках, де тривалий час панувало затища. Ймовірно, бойовикам підвезли боєприпаси. Це у них там осеті висять, відсюди переміщення в ліву сторону, там звук техніки. То ли вигружає, то ли загружає, то ли копає, там непонятно, не видно. Противник всюди проводить ротацію, переконані піхотинці. Дедалі частіше вони помічають людей без форми, тому вогонь не відкривають. Голий торс, без оружия, без засобів захисту, тобто ми не знаємо, наше це, не наше, відкривати вогонь по людям, які без засобів захисту і без зброї, ми не можемо. Можуть бути пленні, можуть бути громадські люди. Хаотичним вогнем бойовики провокують наших військових. Чекають відповіді, щоб підставити їх під приціл снайпера. Снайпер перезаряджається, працюють плотні пулемети. Поки відпрацювали пулемети, починає працювати знову снайпер, пулемети перезаряджаються. Під час таких обстрілів за минулий тиждень на фронті загинули троє наших бійців. І якщо вогонь із піхотного озброєння армійцям є чим придушити, то мінометні розрахунки дістати з дозволеної зброї складно. Одна точка є за мостом, у них, по ідеї, а вторая точка є по прямій за бугром. Переїхати так швидко вони не могли, там просто ми б замітили, якщо ми не переїхали. Значить, виходить, що два було б мінометів. Бойовики щодня дедалі більше розширюють географію мінометних атак. Снаряди розриваються і на Луганському, і на Донецькому напрямках. На Приморському ж на вогневі позиції вивели 120-й калібр. Юлія Касян, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал Інтер. 13 українців постраждали в ДТП в Угорщині. Одна людина в комі. Травм зазнав і водій-угорець. Потерпілих доправили в найближчі лікарні. Для рятувальної операції задіяли 4 гелікоптери. Аварія сталася на трасі в області Новгород. Автобус із пасажирами, що поверталися з Угорщини в Україну, з'їхав із дороги і перекинувся. Причини ДТП з'ясовують. По головній дорозі номер 2 курсував мікроавтобус біля повороту в бік міста Ноутінч. За невставлених досі обставин він злетів у кювет і перекинувся. Постраждали 14 людей. На Львівщині неподалік від села Крехів просто вздовж траси невідомі викинули біовідходи – останки свиней. За приблизними підрахунками – близько 6 тонн. На місці події співробітники Держспоживслужби відібрали зразки, підозрювали, що забили тварин, хворих на африканську чуму. Та результати виявилися негативними. Останки тварин вивезли, щоб утилізувати. Запашні польові квіти та яблука з медом напередодні в столиці відзначали свято меду до маковія. Які трави треба збирати для обрядових букетів маковійчиків та як виготовляли мед ще 1000 років тому? Катерина Сривкова розкаже.
Перший урожай приносити Богові і тільки після цього споживати самим. Витоки традиції святити мед на Маковія саме у цій давній настанові. Тисячоліттями мед отримували бортництвом. Замість вуликів використовували борті. Робили їх зі стовбурів сухих дерев, переважно сосен. У таких бортях селили бджіл ще за часів Київської Русі. Красти з них мед було тяжким злочином. За це стягували штраф більше, ніж ціна коня. А за знищення бортів могли навіть засудити до смертної кари. Готові борті підвішували на дерева на висоті 10-12 метрів. Щоразу збираючи мед, пасічник ризикував життям. Мед був одним з найцінніших продуктів торгівлі в період Київської Русі. Це мед, віск та хутро. Ліс без бортів цінувався і коштував набагато менше, ніж з бортями, оскільки до появи цукру це був єдиний солодкий продукт, який могли собі дозволити люди. Але він був дуже дорогий, тому лише багаті люди, пасічники і знать могла собі дозволити їсти цей мед. Ще одна традиція свята медового спасу – обрядові букети маковійчиків із польових квітів та трав. Завершається літо, ми збираємо всі трави, ми показуємо, який урожай вийшов за все літо. Ну, мені здається, букети, які будуть рік стояти і нас радувати, це просто для душі, для людської, це така радість і для глазу. А на наступний рік ми його міняємо на новий. Це називається чабе. Ми теж покладемо. Материнка, чорнобривці, деревій, полинь. Кожна з рослин у букеті не лише має цілющі властивості, а й символізує певні народні прикмети. Зілля збирають різне, та є квіти, які обов'язково мають бути у кожному маковійчику. Чорнобривці, васильки і мак. А все решту там дуже різних квітів, дуже багато додавали, м'яту, любисток, всяке. Там, наприклад, рута продовжує, в народі вважається, довше дівочий вік молодий. А м'ята – це така старшої жінки, або щоб живіт не болів. І клали біля образів, потім мили голову, якщо боліла, або дітям купили, робили, і теж якщо хворіла. Віряни східного обряду святкуватимуть Маковія завтра. Тоді ж розпочнеться двотижневий піст – Спасівка. Катерина Сирюкова, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. А у французькій комуні Сет набирає популярності вино блакитного кольору. Розробники запевняють, виготовляють його лише з натуральних складників. Що саме надає напою такий незвичний колір? Дивіться далі. У французькій комуні Сет з'явився новий вид вина – блакитного кольору. Навіть не скажу вам, як воно смакує краще – як біле чи як рожеве, але приємне, дуже незвичне, складно описати. Щось мені воно нагадує якийсь фрукт. Може, це навіть смак дитинства, щось схоже. Я б сказав, червоний фрукт, вишня, малина. Це блакитне вино з південної частини іспанської Альмерії закупив французький підприємець Рене Лебейл. Його виготовляють за спеціальним рецептом. Вино на 100% виготовлене з винограду сорту Шардоне разом із червоними шкірками. У них є природний пігмент – атоціанін. Фільтруючи напій, ви отримуєте блакитне вино. Загалом у підприємця 35 тисяч пляшок цього напою. За одну просить 12 євро. Планую продати всі за 2 місяці, адже вже зараз у ресторанах на узбережжі комуни Сет ажіотаж. Ми замовили дуже багато пляшок блакитного вина за останні 2 чи 3 тижні. Не можу назвати точної цифри, але ми замовляємо його щодня. Серед відвідувачів на нього неабиякий попит. Крім цього, Лебейл отримує замовлення на блакитне вино з усієї Франції, Бельгії та Німеччини. Без сумнівів, блакитний відтепер – новий колір вина. Попри те, що, за словами виноробів, його виготовляють з натурального пігменту, на мою думку, таке вино вимагає певних технологій. Ви можете виготовити вино, яке захочете – оранжеве, зелене. Нинішні технології не обмежені. В Іспанії блакитне вино виготовляють не вперше. 2 роки тому місцевий стартап розробив схожий напій. Проте він мав короткий термін зберігання. Вино ж, яке продає Рене, може зберігатися значно довше. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. Більше свіжих новин готуємо для вас на 8-му. Тоді й побачимось.